цеглина вагою 640 грамів. Я вам чесно кажу, я був здивований. Це Oskal Tank 1, це захищений смартфон, і в ньому батарея 20 тисяч мА з можливістю зворотньої зарядки, тобто це фактично Powerbank з 5G з підтримкою і з дуже гарними грейдами захисту. Тобто тут і Military стандарт STD 810H, тут IP68, IP69K, і навіть UG чи UH94, це він витримує надвисокі температури, тобто він може витримати горіння. Ну, звісно, в нього буде вигляд не той, але це все, що мені в ньому подобається. Так, ви відразу почули це. Бо цей смартфон заснований на Dimensity 7050, начебто непоганий енергоефективний процесор. От будемо якось ставити, бо він падає в нас. Цей смартфон, заснований на такому проці, повинен був стати якимось бестселером серед захищених смартфонів. І от стосовно захищеності, я не шуткую. Ви бачите зараз вставки, ми його занурювали у Дніпро, ми навіть знімали під водою, ми його закопували у пісок, ми його швиряли. Що ми тільки йому не робили? Він витримав усе. Дійсно надміцний смартфон. Але в нас, знаєте, що тут є? Ніфіга собі, ну, лисичка, покажи. Ось такий, ой, щось сфотографували тут. Ось такий годинничок. Ось такий позаду, вони як екран нарисували, знаєте, зробили, начебто все круто. І, знаєте, це такий закос під Xiaomi Pro 17, який вони випустили, і вони думають, ну, буде, мабуть, щось подібне, так? Дуже крутелезне, не буде. Пам'ятаєте, я робив огляд на дешеві годиннички від Blackview, і, в принципі, за їх ціну, там, за 20 баксів, там, за 24, це нормальний годинничок, просто фітнес-трекер. Оце, в принципі, те саме. Просто вбудували годинник сюди. Нічого більше він не може. Повідомлення, покаже, хто дзвонить, погода, яка через раз працює, фітнес-трекер і все. І керування музикою. Ну і камера, начебто, ну стосовно камери, тут окремі в мене окремі питання, бо дійсно є питання. Ми тестували камеру, і вона мені не сподобалась, повністю не сподобалась. Екран класний, яскравий, 700 ніт яскравість, Full HD+, 6,78 дюймів. Але, а де HDR подівся у декодуванні? Ти коли вмикаєш YouTube і вмикаєш HDR-ролик, відео якесь, воно темне. І ти такий, та ну стоп, ну так не повинно бути. І всі розуміють, що вони забули сюди вмикнути HDR-сертифікацію, і у вас не буде декодуватися HDR, хоча яскравий, хороший дисплей. Отакі питання. Потім, ми не знаємо, яка там пам'ять, вони не пишуть. Ну, наприклад, там DDR4, 5, чи яка там, чи який там сховище, є eMMC, чи є UFS 2, 3, 4, 5, 25, ми не знаємо. І ми навіть не знаємо, чи дійсно він підтримує 55 Вт зарядку, хоча вони заявляють, бо зарядки у комплекті швидкої немає. Просто немає. Вони ким собі возомніли? Apple? Чи хто? Samsung? Вони не кладуть туди зарядку? З якого фіга китайські смартфони просто тепер не кладуть туди зарядку? Мені це не сподобалось. Далі, коли ти граєш там гучний динамік, але динамік моно, басистості не вистачає. Пограти, вибачте, 640 грамів, ви не дуже багато так натримаєте, бо у вас почнуть боліти зап'ястя. Це чесно, там ти так годинку посадив і все, і вже це не дуже гарна затея. Ліхтарик, так, добре, це класно, він дійсно професійно світить, класно, і інструменти тут є для професійної діяльності, підійде для водіїв, для будівників, для активного туризму, для військових, але для військових, от теж відразу кажу, тут є камера нічного бачення, яка для військових протипоказана. Це інфрачервона камера, військові відразу розуміють, про що я кажу, бо у темряві ці світлодіоди світляться червоним і виходить так, що вас просто засекуть, коли ви захочете подивитися щось уночі. При тому, що вночі це буде максимум 15, 20, 25 метрів якусь чупакабру у лісу роздивитися, у лісі роздивитися. Це не більше. Це не термальна камера, це нічого. І дехто з людей думає, що нічна камера, можна там ворога подивитися. Ніфіга, не подивитись. Це дуже-дуже мала відстань для такої камери.
Тому ми зараз підемо, розпакуємо, подивимося, скільки він коштує. Дуже багато нюансів, як на мене, у цьому смартфоні. І вже чекайте тоді на висновки. Так, танк Oskal Tank 1 NFC 5G, і тут ми бачимо, що там екранчик якийсь є. Позаду написано, що тут IP68, клас міцності А, це дуже високий клас, і в нас клас ремонтопригодності Б. Дві батареї по 10 тисяч мАч, 16 пам'яті, плюс 32 віртуалки, 512 сховища. Екранчик 1080 на 2460, 6,78 дюймів. Фронталка 50 мегапікселів, 64 плюс 20 задня камера, дві камери. І це у нас MT8791 веб-платформа. А знаєте, що саме цікаве? Маркетинг тут, бачите, тут маркетинг. 48 ГБ. Для чого це писати? Хоча там 16 фізичної. Тепер давайте далі. Сам по собі Oskal. Ну, я дістаю танк 1. Оце. Є дріт. Є оця безглужда штукенція, яку ти не будеш ніколи використовувати, бо, вибачте, при його вазі використовувати оцей пластик, ну, це деякий час, можливо, пропрацює. Цей матеріал, тут, в принципі, знаєте, таке собі. І все, немає зарядки. Немає нафіг зарядки. Тепер далі. Ну, знімаємо. Лисичка. Під екраном в нас плівка, він під плівкою, це добре. Ну, скажімо так. Тепер далі. Сам він, звісно, такий протиударний, усі кути захищені. Наскільки буде захищений цей екранчик, я не знаю. Він також під плівкою, до речі. Він під плівкою і вже пошкарябалось. Дивись. Ми буквально секунду. Там плівка. Під низом плівка, це не сам екран шкарябається, там плівочка. Але, вибачте, вже пошкарябало. Це така плівка. Ну, це отака якісна плівка. Тепер далі. Конектори, дві камери, спалах, є якісь інфрачервоні, мабуть, не знаю, подивимось, що це за камери. Не камери, а датчики чи діоди. В нас тут відбиток пальця, я знаю ці датчики. В нас тут регулювання гучності, програмуємо кнопка, отвір для сім-карток, дві сім-картки, чи одна сім-картка і ТФ-картка. Бачите, ось таким чином. Навіть немає скріпки відкриття. Тут повинен бути такий. Слухай, воно дійсно не дістається, там немає. Там нічого немає, воно не дістається. Немає нічого, окрім самого смартфону. Слухай, це просто треш. Ладно, і це в нас рожевий кольор. Ой, так, вони ні, це помаранчевий. Ну, давай увімкнемо, подивимось, потім підемо налаштовувати вже. Він хоча б заряджений. Вібро таке слабеньке десь, не знаєш, така фігня така. А ну, цей екран ще не увімкнувся. Плівка. Реально, то вона вже поцарапала. Коротше, я пішов налаштовувати, потім повернемося і будемо вже оглядати. І так, світова прем'єра BlackView Oskal Tank 1, захищений смартфон, Dimensity 7050, 20 тисяч мАч, 269 баксів. Це версія на 12 на 256, на 16 на 512 поки що остаточної ціни немає, коли з'явиться, напишемо. Хоча тут, мабуть, вона десь, Tank 1, ні, не пишуть, ще немає у продажу. Тепер давайте так, що вони тут заявляють? Те, що це 7050 6-нанометровий проц, 8-ядерний, 640 грамів. Твою мать, цеглина. Потім 6,78 дюймів екран, 2,4К, FHD+, IPS сам по собі екран, 1080 на 2460. Покритий Corning Gorilla Glass 120 Гц і з 700 ніт яскравістю. Маленький екран 240 на 296, 2-дюймовий. Ну ладно. 64 основна камера плюс 20 мегапікселів нічного бачення, а фронтальна в нас Samsung ISOCELL GN1. При тому, що є 55 Вт швидка зарядка. Де зарядка? BlackView, де зарядка? Ми ж розпаковку зробили. Де зарядка? Ладно. Заявляють про IP68, IP69 і MIL STD 810H. Це в нас стандарти міцності. Ну, там ще один є.
GPS, GLONASS, BeiDou, Galileo, QZSS – це у нас підтримка навігаційних спутників. Ну і там далі пішло Wi-Fi 6, 5G, який нам поки що не потрібен в нашій країні. Так, 20 тисяч мАч батарея. Miele TD810H. Це що означає? Дощ, пісок, пил, вібрація, шокове падіння, акселерація швидка, висока температура, низька температура, вологість, висота і тиск під водою, скажімо так. Потім вони заявляють про нічну камеру, 601 1000 у AnTuTu. Це все добре. Задній дисплей я навіть не розглядаю, він для мене не цікавий, ми хоча б подивимось. А от знаєте, що цікаво? Мені трохи засмутило 20 тисяч мАч, так для іграшок 20 годин, ладно, це багато. Але відео 23 години, там будь-який смартфон, який там в мене, наприклад, OnePlus 13, з батареєю там 5 чи 6 тисяч мАч, не пам'ятаю, він 21 годину на тестах витягує. Тут якби так цікаво. Веб-браузинг 38 годин, дзвінки 84, музика 58, ліхтарик 45 годин і у стендбаї 1080 годин. Ладно, подивимось. І поїхали. Зворотня зарядка, тобто можна щось заряджати від нього, як павербанк з функцією смартфона. Тепер далі. По матеріалах. Тут є рамка з авіаційного алюмінію, авіалій, хоча це не самий міцний матеріал. Є Corning Gorilla Glass, сталеві решіточки звукові, позаду композитні матеріали, начебто повинен бути кріпкий. Вони показують 1200 кг тиску витримує, але це такий дуже маркетинг. Я вам поясню, якщо ви перегорнете смартфон і наїдете автівку, я пробував на подібному, воно просто розчавить скло. Сама по собі рамка буде ціла, він буде працювати, воно його розчавить. І далі, знаєте, що хочу? Підводна камера, вони там, тут є сертифікація UL94. Це базова сертифікація захисту від пламені. Тобто він може поплавитись трохи, але він залишиться цілий, усі дані залишаться, оце теж прикольно. Режим у рукавицях, це добре. І що в нас тут? Інструменти різноманітні, підходить для будь-якої робочої професії. Для активного відпочинку, наприклад, на серфінгу, я дуже сильно, в мене є сумнів, цієї цеглиною тільки потоне. Ліхтарик, добре, дуже нормальний, 170 люмен. Тепер далі, що ще в нас є? Інфрачервоне керування, Louds, це Dynamic 100 дБ, це таке більш для розваг. А от знаєте, що засмутило? Вони так пишуть 16,7 мільйонів кольорів, але це 8 біт. Вибачте, це 8 біт, це не 10, не 12, це 8 біт. То ладно. Будемо також дивитися. Стосовно іграшок, витримайте цю цеглину 640 грам в одній руці чи в двох, щоб пограти. Задній екран мене не цікавить, більше цікавлять камери. Давайте камери я пропущу, бо маркетингу дофіга, а фактично ми зараз подивимось. І більш тут дивитися нічого. Коротше, посилання опису під цим відео, промокодик опису під цим відео. Переходимо і дивимося. А ми поїхали тестувати його далі. А почнемо ми з іграшок. Принаймні з PUBG, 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 хто як каже. А я вам, я поганого нічого не скажу. Грати дійсно можна, але, відразу кажу, є фігня. Десь хтось в мене стріляє. Є фігня, що ти не можеш орієнтуватися, монодинамік з цієї сторони. І, бачите, не можу зорієнтуватись нормально. І коли ти рухаєшся з добрим ранком. А чому його не вирубила? На тобі. Все. І скажу вам так, коли ти закриваєш, ти так тримаєш. По-перше, він важить ніфіга собі скільки. І ти його тримаєш, і ти закриваєш динамік, і тебе не чуть. Тому, таке собі. Хоча відпрацьовує нормально. Не гріється, та й не буде грітися. Давайте поїхали з вами подивимось усередині, що у нас там є. Сам по собі інтерфейс дійсно працює нормально. Дивіться, він жвавий, швидкий. Якщо піти у налаштування, то дійсно екранчик в нас підтримує
Давайте, 120 Гц ми можемо тут побачити. Ой, який пересвіт. От те, що він яскравий, це дійсно так. Він дуже яскравий, приходиться у нас трішечки прибирати цю яскравість, це є таке. Тепер далі, що в нас тут ще цікаво? Про телефон ми бачимо DOC OS 4.2, модель Tank 1, ємність акумулятора 20 тисяч мА, роздільна здатність 1080 на 2460. Ну, по камерах ще поговоримо. І в нас ми бачимо, що можна до 32 ГБ пам'яті додати, але наскільки це потрібно, не знаю. Бо це 16 гіговий, от бачите, система, це 16 гіговий, немає з такого, в принципі, сенсу. От, процесор у нас 8-ядерний, 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц, 2 ядра по 2,4 Cortex A78. 6 нанометрів, 64 біт, Dimensity 7050. За дисплей в нас відповідає Mali G68, 120 Гц, це у нас 480 DPI, акумулятор 20 тисяч, тут все добре, тут якби проблем немає. Та нафіга нам ця реклама? Доступу до температури немає, тому ми не будемо нічого робити. Саме перевіряти тротлінг-тест. А от те, що хочу показати, це ось дуже цікаво. Справа у тому, що тут є відбиток пальців. І він спрацьовує не з першого разу. О, спрацював. Як би ти не перезаводив палець, потрібно перезаводити його декілька разів на різні відбитки. Тоді він нормально спрацьовує. Він швидко спрацьовує, але не з першого разу. Буває таке, що є такий момент. Тепер, оцей задній екран. Царапається плівка. Плівку потрібно замінювати відразу. І тут в нас вже пішло. Тут сповіщення, сюди приходять дзвінки, але це звичайний смарт-годинник Blackview за дуже малі гроші, і в ньому нічого немає. Тут помилка мережі. Ну якого хріна видає погода помилку мережі, хоча вчора вона працювала. Є компас і є там увімкніть камеру. І начебто це так круто, бо задня камера повинна бути ліпша за передню. А як виходити з цього? Бо тут немає ніяких жестів, нічого. І більш нічого в цьому годиннику, як би я сказав, немає, бо керується він оцим додатком здоров'я і все. Добре, що є пульт дистанційного керування інфрачервоний, ви можете налаштувати будь-який. Є цей ліхтарик, який керується через, там, де тут інструменти? Ось, будь ласка, інструменти, ліхтарик, він дійсно такий дуже-дуже потужний, і за ліхтарик великий плюс. Є інструменти, є відвісне, наприклад, у нас є там, наприклад, рівень візуальний, є в нас транспортир візуальний, де ми можемо кути вимірювати, лупа, сигнал тривоги, дзеркало, тест на шум, компас і вимірювач висоти. Ну, компас, а що в нас, ліхтарик працює? Чому він працює? Я ж його вимикав. Все, вимкнув, добре. І це також, в принципі, задовільно. По мережевим можливостям, та заради Бога. От бачите, воно пише, що там є якісь моменти з мережою, але проблем з мережою немає. Це 2,4 ГГц. Зараз спробуємо 5 ГГц. На жаль, 4G, 5G, ну 5G, звісно, я не зможу перевірити. 4G в Запоріжжі зараз важко перевіряти, більше там 10-15 Мбіт не буде, бо реби працюють постійно і зараз ще й тривога. 65 на 136 – це 2,4 ГГц. Це нормально. Якщо ми оберемо з вами, оберемо з вами 5 ГГц, давайте під'єднаємо навіть цю мережу. І спробуємо протестувати. Ну, давайте, по гігабіт він повинен давати. Ну, давайте, 540 на завантаження, 560. І на вивантаження в нас, 800. 900. Ну, от за це добре. Тут начебто з мережевими можливостями більш-менш все добре. Далі, Antutu. Відразу кажу, те, що заявляють 600 тисяч балів, можна вірити, а можна ні, бо з 11-го Antutu воно пише, що перевірити результат не може, повинен девайс пройти перевірку через античіт. Таку перевірку він не проходить, від'єднано від серверів, не знаю чому. І перевірити, наприклад, мультитач-тест, так, 10 дотиків він підтримує, все добре, і, до речі, цей refresh rate 240 на опит, він дійсно нормально спрацьовує, для іграшок начебто теж добре буде. Із того, що можу сказати, ну, ви вже бачили, як ми його там тестували, кидали, плавали, він добре все відпрацьовує, дуже гарний звук. Дуже гарний, ну як дуже гарний, гучний, але він моно. І якщо піти, наприклад, у YouTube і намагатися постримити, наприклад, HDR YouTube
у 4К, от давайте подивимось, то ми відразу побачимо, що картинка стане в нас тусклою. Так, це гучно, це нормальний звук, але чому ж вона тускла? Я вам поясню. Бачите? HDR, і може він декодувати 4К начебто, але чомусь він у фризах. Він не може декодувати навіть 4К, хоча я бачив ці проци, на цих процах повинно працювати 4К. Він фризує. Я вам поясню, справа в тому, що компанія, яка виробляє цей смартфон, вона не купила ліцензію HDR10+, бо бачите, як воно повинно бути. Ось вам різниця. Бачите? Різниця відтворення. Немає ліцензії HDR, чи екран не може, але не прибрали можливість HDR відтворювати. Тобто вони повинні були зробити SDR. Це не говорить про те, що тут не можна дивитись кіно, наприклад. Тут ви спокійно можете Мегого дивитись, там Світ ТВ і інші сервіси, вони будуть усі працювати. Але YouTube HDR ролики не відтворюйте, бо вони будуть затемні. Далі. Камера. Ви ще зрозуміли. Є нічна камера і все начебто нормально, але ж ви ж розумієте, для військових ні у якому разі таку нічну камеру використовувати не можна, бо ці світлодіоди видно вночі і буде біда. Ви розумієте. І до того ж вона, 25, 30 метрів максимально може взяти. А якщо брати фотографування, 64 мегапікселі, так? Ми з вами рівне фото робимо, це рівне фото. Ми починаємо його роздивлятися і бачимо, що в нас тут більш-менш у центрі воно чітке, а по краях воно опа, а що таке? А якого хріна? І ти потім, після того, як лисичка наша робила тести, давайте подивимось, це я сфотографувався, тут ще до цих камер підійдемо. Ви бачите, так, що лице якесь дуже-дуже странне, хвороба Боткіна на фотографіях. Коли добре щось освітлене, начебто також все нормально. Більш-менш нормально все спрацьовує у світлому просторі, але кольоропередача мене не влаштовує. Експозиція десь хромає потроху, і також воно по кутах починає десь милити. Хоча один і той самий фокусний відстань. Тут більш-менш нормально. Давайте зараз відео. От квіточки, так? А що там є? Ні, я думав, живе фото є. Квіточки більш-менш нормально. І ось відео мені цікаво. Давайте. Це відео ніякої стабілізації немає, як ми бачимо, не цифрової, не оптичної, ніякої. Хоча воно знімає 4К 30 Гц, це не має ніякого значення. Бо якщо в тебе немає стабілізації, скільки б ти там не надув тих мегапікселів, це буде фігня. Давайте долистаємо знову до наших фото. Кольоропередача. Це підводна зйомка. Ми робили під водою зйомку, він дійсно під водою працює. Так, все красиво. А тут також одна і та сама фокусна відстань, також ми бачимо, отут чітке, а тут милить. От чому воно посередині милить? Так, а тепер далі. Ви бачите мою фотографію. Я вам зараз покажу, як це було насправді. Бо в мене при освітленні. Так, це фронталка була. Ось, це фронталка одного смартфона, це фронталка цього смартфона. При одному тому самому освітленні. При тому, що це, оце задня камера цього смартфону, це задня камера цього. Ви скажете, давайте яскравість додамо? Давайте додамо яскравість. Що ми бачимо? Вибачте, але камери при самому малому освітленні, вони становляться ось такі. Це просто срака. От чесно, мені інших слів немає, це просто срака. Камера мені не сподобалась, що я можу і сказати. Що тут ще перевіряти? В принципі, нічого. Давайте ще там у Shadowguns Legends зіграємо і будемо переходити, вже робити висновки. Ось, будь ласка, гучно так, але без толку. Бо ти, коли тримаєш смартфон, він дуже важкий, то ти закриваєш динамик і ти нічого не чуєш. Дає нам у Shadowguns Legends поставити, дивіться, середнє налаштування 60 FPS. Давайте подивимося, як він працює, бо якщо ти ставиш вище, то починаються деякі певні проблемки.
А ну давайте, що тут у нас? Ну давай. Зараз хочу ще один тест провести. Я хочу зворотню зарядку перевірити. А ну йди сюди. Та звісно, воно буде все працювати. Доброго ранку. Є контакт. От дивіться, да, так гучно, але це моно. Орієнтування немає. Ну, таке собі. Давайте далі поїхали. Ні, грати можна, слухайте, ну не для іграшок. Дуже болять потім зап'ястя для того, щоб на ньому грати. Тепер зворотня зарядка. Перевіряємо, чи є у нас такий момент, чи працює він. А якого хріна він почав заряджатися від мого смартфону? Тихо. Що це за фігня? Ні. Мені потрібно ось так. Ев! Ти ж заряджався, нормально все ж було. Ти чого? О, все тут. О, заряджається. Дивіться, все нормально. Працює, добре. Ну, на 20 тисяч мА це павербанк. Це звичайний павербанк з функцією смартфону і нікому не потрібною функцією смарт-годинника позаду. Переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, якщо вам потрібен тупо павербанк з функцією дзвонилки, просто звичайного телефона із безглуздим цим фітнес-трекером, який тут, вони що думають, що я цей фітнес-трекер буду носити у своїх штанях і постійно відстежувати, скільки я з ним пройшов? Чи як це виглядає? Це додаткове навантаження. На додаткове навантаження. Дякую, лисичка. Дуже корисна функція. Ні. Мені не сподобалось. Я можу рекомендувати лише як павербанк, лише як просто засіб зв'язку і не більше. Ну і як ліхтарик. Все. Все інше ви від мене вже почули. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.